Фанатки російського диктатора із загонів Путіна записали нове відеозвернення. У ньому вони розповіли про значущість саміту БРІКС. За їх словами, це об'єднання набагато могутніше за G7. Тільки от чомусь вони забули згадати, що їх правитель, в лапках, був присутній на форумі лише онлайн, адже побоявся, що його заарештують у ПАР. Ми, отряди Путіна, привітаємо історичне наше событие, тобто саміт БРІКС. В которые вступили новые страны: Аргентина, Египет, Эфиопия, Иран, Арабские Эмираты, Саудовская Аравия. И это историческое событие повлияет на судьбу всего человечества. БРИКС – это 4 миллиарда человек, 40% ВВП. Так что пусть завидует семерка. Саудовская Аравия увеличит финансирование банка БРИКС, мы очень довольны. Куда они пойдут? Спортивные соревнования БРИКС. Это будет альтернативой Олимпийским играм. Следующий саммит будет проходить в Казани. И мы тоже хотим там побывать. Ура! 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 Перше. Де руда жіночка? Та давай, це вже, знаєш, така шо? Тема. Та, ми постійно ставимо це запитання. Її немає з відео на відео, я хвилююсь. Але насправді те, що вони згадали за саміт БРІКС, перше, Путіна такої присутності не було. По-друге, було відеозвернення. По-третє, це відеозвернення показали в такому форматі, що голос був не Путіна, а якогось іншого чоловіка, який щось говорив, але з переробленим роботизованим голосом. От і все. От вся її могутність і важливість саміту БРІКС для Російської Федерації. Ну, це відео. Є доля фактору монтажу. Це теж може бути. Але тим не менш. Окей. У них, по-перше, з'явилася якась дуже молода жінка. Ну, на вигляд. Праворуч. Бо, як правило, це завжди були такі пенсіонерки, які завжди говорили, що от Путін вперед, ми там тебе підтримуємо і тому подібне. Тут з'явилася вона і повністю змінився склад цих отрядів Путіна. Це що виходить, що попередня група не допрацьовувала, була неефективною, їх вирішили поміняти. Ну, хотілося б знати більше деталей, але, на жаль, їх не буде. Ядерні погрози лунають з російських зомбоящиків чи не щодня. Цього разу пропагандисти міркують над тим, щоб застосовувати тактичну ядерну зброю по українському Роботиному, а після цього захопити Запорізьку і навіть Дніпропетровську області. Детальніше почуємо у наступному фрагменті. Кстати, не первый раз слышу это предложение. То есть вот реально сейчас Роботина идеальное, просто идеальное место для применения тактического ядерного оружия. Идеально. И они там все в кучу собрались. Идеальное просто. И на этом наступательная группировка накрылась медным тазом. Дальше вообще идеальная ситуация, потому что в этой ситуации полное отсутствие резервов противника. И даже теми силами, которые есть, мы вполне в состоянии пройти вперед и очень неплохо, освободив и Запорожскую, а может быть даже Днепропетровскую область, и создать полную угрозу той группировке, которая воюет на Донецке, окружение и разгром. И если уже брать еще совместно с Куп'янським, то практично це блок. Ні, ну вони б спершу інтернет нормальний знайшли, а потім вже от говорили про щось, бо є перебої, тим не менш. Говорили вони про ядерну зброю, ну це неодноразово вже, ми про це і казали, і купа заяв було, і на російському телебаченні про це говорили. Це, мені здається, ніщо більше, як просто психологічний тиск, як якась інформаційна їхня кампанія, щоб показати вкотре, що от Росія – велика держава там з ядерним арсеналом і тому подібне. Ну що? Ну ми бачили, якою є Росія, увесь світ побачив, якою вона є насправді, якими є російські солдати, їхнє командування і військово-політичне керівництво. Для чого ці спроби? Не зрозуміло. Казки про розіп'ятого хлопчика та про біолабораторії в Україні вже не вражають росіян, тож пропагандисти вигадали нову трагічну байку про злих українських націоналістів. На що здатна фантазія рупорів Кремля? Почуємо далі. Чернігові. 50 бабушек, стоящие в оцеплении и не пускающие в этот храм националистов. Так вот, они этих бабушек в течение 40 минут, пока не приехал Беркут, избивали цепями. Цепями избивали.
И это плавно-плавно взращивалось, это делалось нормально. Вы же посмотрите, в украинском обществе, вернее, в той части украинского общества, которая осталась на территории Украины, это не вызывает осуждения. Да, про цепи, те, що б'ють там цепями бабушок, звісно, як ми вже сказали перед цим, історія про розп'ятого хлопчика вже залишилася на плані такому іншому, а зараз з'явилися інші якісь історії, в які вірять росіяни, і, звісно, створено це для того, щоб пропаганда, вона розповсюджувалася все більше і мала вплив на російське населення. Так, але ти дивись, скільки у них фантазії. Я дивуюсь, як можна вигадувати постійно, ну, дотичне, але все одно щось неве. От, знаєш, вони вигадують, але не підкріплюють це нічим. Не відеоматеріалом, не фотоматеріалом. Просто говорять історію, а люди, відповідно, не маючи розуму, вірять в це. От і все. Ну що ж, такими були головні вісті з боліт станом на сьогодні. Будемо продовжувати наш ефір далі.